Фантастика! Це клас! Каратан називається. Але перед цим попробували. І дуже добре. Така вже ліпша стала подорож. Чуть даже не веселіше. Не почали відкривати. Серйозно, геть помало випали, а мандрівка ліпша стала. Скажи, говори. Ще трошки будуть ці малесенькі трошки ці рибки, але вони всі любляться цими птахами, так? Кажи. Кажи, Саша. Все, поїхали. Поїхали. Показую. Птахи вже давайте, побачили. Починаємо. І раз! Пішли всі птахи, всі пішли птахи. Ай, пішли втахи. Да, Сашка, да? Супер! Вучевич! Thank you so much! Sugar! Bye-bye! Hello! Давай, хорошо.